Гасіння пожежі на складі піротехніки в Київському районі, що сталося після обстрілу 10 січня, тривало до ранку. Рятувальники працювали під звуки та спалахи феєрверку. Ще одне влучання того ж вечора обійшлося без таких спецефектів, але мало довготривалі наслідки. Рашистська ракета поцілила в ділянку водопроводу та залишила без води 150 приватних будинків. Доведеться замінити 42 метри труби. Сюди був прильот ракети, яка попала в наші комунікації, в результаті чого була пошкоджена, трубопровод був пошкоджений діаметром 300 і 150 під проїжджою частиною. Зараз тут організовуються роботи, приступили ми до робіт по заміні цього участка. Дана ситуація призвела до відключення на момент прильоту частини будинків частного сектору, декілька тут підприємств. Вже буквально 11 числа було локалізовано це витікання води з цього прориву і забезпечено вже всі водою. Складною залишається ситуація із водопостачанням Північної Салтівки, найбільш постраждалого від обстрілів району. Около 20 попаданий в тому місці було в наші водопроводи, які, відповідно, були повреждені, відключені. І нами практично вже там процентів на 95 відновлені. Некоторые требуют доработок, еще дополнительных ремонтов, но это мы уже будем делать, как потеплеет, по мере необходимости и включить, ну, и приезда жителей в дома, которые на данный момент, скажем так, не освоены еще, не отапливаются или нету там жителей. Мы больше равняемся на теплосеть, потому что подключают к отоплению дома тепловые сети харьковские, а уже после того, как уже в дом заведено тепло, мы можем включить воду, иначе она замерзнет и трубы лопнут. Поэтому мы больше ориентируемся на их заявки. Соответственно, они тоже смотрят по возможности в техническом плане, есть ли возможность дом запустить, если конструктив не сильно поврежден. И также, если там вообще наличие жителей, потому что без наличия жителей запускать коммуникации, подавать воду и тепло не является возможным, если потечет где-то в квартире, некому будет открыть и предоставить доступ. Поэтому незаселенные дома, соответственно, они стоят, просто ждут, скажем так, дальнейшей своей судьбы. На Північній Салтівці немає жодного будинку, який би тією чи іншою мірою не зазнав пошкоджень. Ще один район, куди комунальники виїжджали ледь не щодня в перші місяці війни – селище Жуковського. Працювали під обстрілами. І ремонтували теж, коли приїжджали на ремонт водопроводу. В основному це були повреждені цілими участками. Необхідно було міняти прольот там до 10 метрів, скажімо так, від 5 до 10 метрів міняти водопроводних магістралей. В середньому це були діаметри 200-300 мм. І в чому була складність? При обстрілах, коли наші люди приїжджали, вже розкапували і непосередньо працювали в котлованах, они не могли уйти с этого места, там спрятаться, потому что даже, допустим, военные не могли перебегать куда-то, прятаться, а мы на одном месте приезжали и были, грубо говоря, открытой мишенью в течение 2-3-4 часов. Это, конечно, было и очень страшно, и опасно. Для безперебійної роботи підприємства всі підрозділи мають бути забезпечені генераторами. Вони є, кажуть комунальники, але потрібно більше. Частково забезпечені, ще є потреба і велика потреба в забезпеченні, тому що ми дуже енергетично ємні і для того, щоб забезпечити автономну роботу, це дуже великі кошти, дуже великі вкладення. І якщо подача наша в місті складає порядка 400 кубічних метрів на добу, а подається вона за 50 і за 120 кілометрів від міста, то це дуже енергетичні затрати великі. Усі питання із забезпеченням будматеріалами вдається вирішувати, кажуть на підприємстві.